Олег Ляшко, Радикальна партія. Захист інвестицій ключове для економічного розвитку країни. Тому що жодний інвестор не прийде, не принесе свої гроші, а значить не буде робочих місць для українців, коли інвестор буде не впевнений у тому, що його гроші надійно захищені. Але мене дивує, чому ми тут у парламенті весь час захищаємо і кличемо зовнішнього інвестора. Я переконаний, що локомотив розвитку країни – це внутрішній інвестор. Наші громадяни, наші підприємці і наш бізнес. То ми приймаємо закони, які дають закордонному інвестору можливість придбати без оподаткування цінні папери України. А чому тоді наші українські інвестори повинні платити податки? Де рівність по Конституції, де рівність для закордонного інвестора і для внутрішнього інвестора? Ми чекаємо панацеї з-за кордону. То маленька братня Литва план Маршала пропонує, і всі вже обговорюють план Маршала від Литви. З усією повагою до братньої Литви, але план Маршала неможливий без участі Сполучених Штатів. Чи готові Сполучені Штати, так як 70 років тому запропонували план Маршала для Німеччини, запропонувати його сьогодні для України? Трамп, який вийшов з кліматичної Паризької угоди, Трамп, який розірвав торгову угоду з Мексикою, Трамп, який скасовує Обамакейр для власних американців. Чи готові вони дати 50-100 мільярдів доларів для розвитку країни? Безумовно, ні. А чи Євросоюз може дасть нам план Маршала? Той Євросоюз, який в обмін на кредити вимагає ліс, вимагає металолом, вимагає сировину. План Маршала – це не лише інвестиції, а в першу чергу нові ринки. І тому план Маршала має бути один – український план. Ставка на власного інвестора, на власні інвестиції, на власні сили. Радикальна зміна економічної політики. Не шукати по закордонах панацею, а протерти очі і побачити, що сили України в самій Україні, в самих українцях, у власному інвесторі і в вірі. Дякуємо. Будь ласка, Олексій Порошенко з місця буде виступати. Прошу мікрофон.